Доброго дня, вельмишановна президія, вельмишановні присутні. Ну, хотів би почати свою доповідь спочатку з такого трошки маленького екскурсу. Як та антиплагіатна експертиза в нас формувалася? Значить, півроку тому мені запропонували взяти оту так звану первинну перевірку наукових робіт на наявність академічного плагіату. Виглядало то таким чином. Посада була, ну, як в нас багато що робиться, на жаль, посада є, програмного забезпечення нема. Як то, що то робити, ніхто толком не знає. Прийшлося шукати. Прошу наступний слайд. Там можна переключати на... Добре, добре. Добре, дякую. Визначення плагіату відоме всім. Це привласнення авторства на чужий твір або на чуже відкриття. От. Метою плагіату наукового твору. Значить, розрізняють, як відомо всім, науковий плагіат і так званий плагіат академічний. Академічний плагіат – це частина, тільки часткова верхівка айсберга наукового плагіату. Тому що академічний плагіат, тобто безпосередньо переписування чужого наукового твору, складова частина є лише тому, що ще можна вкрасти ідею, яку, на жаль, визначити технічними аспектами неможливо. Ну, наш закон про вищу освіту називає академічним плагіатом оприлюднення частково або повністю наукових результатів, отриманих іншими особами, як результатів власного дослідження та або відтворення опублікованих текстів інших авторів без відповідного посилання. Фактично є три основні типи плагіату. Це власне копіювання наукової роботи, представлення суміші власних та запозичених з інших матеріалів без належного цитування і перефразування чужої роботи. Коли перше дуже легко виявляється технічними засобами, друге і третє – це достатньо є проблемами. Концептуально сприяючи так звані чинники щодо плагіату, дублювання досліджень, фальсифікація і реплікація. З останнім є велика проблема, тому що дуже багато науковців все ж таки частково або повністю свої наукові дослідження люблять відтворити в декількох журналах, на декількох конференціях люблять представити. Тому оці репліки дуже часто вторинно потім можуть проявлятися як автоплагіат. Як це відбувається, розкажу в процесі доповіді. Констатація за допомогою комп'ютерних програм. Відомо, ну, до 30-х на ринку є програми. З них прийшлося нам вибирати більш-менш оптимальні щодо функціонування і щодо застосування практичної діяльності, які би давали можливість візуалізувати відсоток унікальності тексту. І знову ж таки важлива вимога – це є вільний доступ до програмного забезпечення. Мета нашої роботи – конкретизувати оптимальне програмне забезпечення для проведення експертизи наукових праць на предмет виявлення академічного плагіату, встановити найбільш об'єктивну послідовність застосування окремих програм для проведення первинної антиплагіатної експертизи у мережі інтернет. Власне, у мережі інтернет. Тому що пошук по базах даних із-за їх закритості досить часто є утруднений. Ну, інтернет, на превеликий жаль, а з одної сторони, а з другої сторони, на превелике щастя, то є такий інколи інформаційний смітник, що там рано чи пізно з'являється все. Вибачте за такий трошки недолугий гумор. Колись наш покійний професор Павловський казав, не та добра праця, яку студент купив, а та добра праця, яку студент вкрав і в інтернет скинув. Значить, нами проаналізовано переваги та недоліки окремих антиплагіатних програм. Фактично, з тих, що є наявності в вільному доступі. Це є антиплагіарізм.нет, ETXT антиплагіат. В принципі, ці програми десь трошки перехрещуються, виробник один і той самий, тільки антиплагіарізм.нет – це комерційна програма. ETXT – це програма для вільного доступу, в принципі, GNU-варіант. І є Advego Plagiatus. Вони мають свої переваги, вони мають свої недоліки,
Але, в принципі, треба завжди, щоб та програма, яка використовувалася, включала пошук по 5-7 пошукових системах, по 5-7 пошуковиках, як мінімум. Тоді можна про якусь мінімальну об'єктивність говорити. За рахунок пошукового сервера. Я трошки не буду дублювати слайд. Інколи говорять так в повсякденці, о, Google вирішує все. Якби Google вирішував все, то Google можна порівняти, якщо брати харчування, це харчування в фастфуді. А то, що ми шукаємо прицільно, або то, що ми знаходимо в бібліотеці, це вже, вибачте, ресторанне меню. Фастфуд не завжди задовільняє. Крім того, то, що індексується в пошуковиках, якщо би Google вирішував все, то не було б цілої купи інакших пошуковиків. Я тут представив цілий ряд російських, ну і так само цілий ряд європейських, ну, так само наша українська є непогана, Meta.ua харківська, теж непогана пошукова система, вартує з нею працювати. Загалом антиплагіатна експертиза починається з чого? З трансформування документа в формат TXT. Первинна перевірка. Фактично вона має два етапи у нас. Перший етап – це є шинглювання, тобто методом шингла завантажуємо файл, трансформований формат TXT у пошукову систему і проганяємо. Це є сама первинна ланка із визначенням відсотка унікальності. Що нами зроблено за ті півроку? Ну, звичайно, підготовлене положення про антиплагіатну експертизу, затверджено на метод.com дві методички, одна для студентів, другий варіант для викладачів і для структурних підрозділів. Остання, до речі, підготовлена вже є, буде подана на затвердження ООН України. І за піврічний період 163 наукові праці перевірено. 65 статей фахових журналів, 61 дисертація, 16 тез, 10 наукових звітів, 5 підручників навчальних посібників, 4 методички і 2 монографії. Ну, так тим наші методички виглядають, то, що ми видали. Значить, приступаємо до того, що, можливо, буде, як кажуть, саме цікаве з доповіді. Власне, програмне забезпечення. Антиплагіарізм.net. Налаштування. Чомусь про це забувають всі. І обов'язково має бути глибока перевірка, а не поверхнева. Далі. Чомусь багато хто забуває встановити пошуковики. По умовчуванню аж Google і Yahoo. Все. Про адекватність такої перевірки, скажімо так, в домашніх умовах говорити є достатньо тяжко. І друга річ, про яку так само чомусь забувають, це шинг. Особливо, кажу, це стосується випадків, коли наші студенти перепровіряють в домашніх умовах, скинувши варіант ETXT, а ще скинувши варіант обрізаний, про це мова піде далі. І потім починаються суперечки за рахунок відсотку унікальності. За рахунок шингла. Шингл раз. І дві речі, про які ще так само треба пам'ятати, це нами виведено за півроку просто-напросто по чому? Іде перевірка. Візуально я сиджу, я не вступаюся, поки не перевірю цілу роботу від початку до кінця. І бачу обриви. Де, коли, по яких пошуковиках є обриви. Вибачаюся, в тому програмному забезпеченні виглядає воно наступним чином. Удалений хост принудительно розірвав существуюче підключення, перший варіант. Другий варіант. Невозможно на даний момент загрузки страниці такої-то. Щоб того не було. Превишен тайм-аут. Тайм-аут має бути високий. Тобто загрузка сторінки довгою. Тому що наше інтернет-з'єднання, на превеликий жаль, воно відрізняється якістю. Добре з'єднання, вибачте, з сусідом. І так само максимальна кількість одночасно закачаних сторінок. Це, в принципі, має значення як для антиплагіарізм.net, так і для ETXT. Тоді може бути більш-менш адекватний результат.
Програма ETXT та антиплагіат. Ото є їх характеристика. Недоліки. Повільність роботи, часті зависання. Зависання чому? Не тому, що програма погана, а тому, що тайм-аут не встановлений нормально. Часті дуже проблемні. Отак вона виглядає. То, в принципі, є GNU варіант антиплагіарізм.net. Останнім, звичайно, користуються у вузах, тому що є можливість купити ліцензію. Студент чи аспірант собі в хаті не завжди може ту ліцензію придбати і відповідно користується тим, чим користується. Проблема в цій програмі останнім часом з так званими оновленнями починається урізатися функціональні можливості. Ну, це ще старий варіант, скажімо так, практично дуплікат антиплагіарізм.net. Доти ETXT, враховуючи якраз ось ці їх функціональні недоліки, скажімо, обрізання можливостей, обов'язково. Альтернативна схема скачки, економний розход пам'яті, обов'язково треба виставляти. Тоді може йти мова про результат. То саме тайм-аут, максимальна кількість одночасно скачених страниць. Наступна програма – Adverbo. Непогана. Якщо брати ETXT, дуже багато там вискакує. Інформації, скажімо так, не завжди об'єктивний. 1%, 2%, Adverbo менше дає таких неправомірних посилань. Проте має суттєві недоліки. Обмеження перевірки тексту до 200 тисяч символів. Тому дисертаційну роботу ми можемо на Adverbo провіряти лише фракційно. Отак виглядає зовнішній вигляд програми. Знову ж таки, налаштування. Тайм-аут. Обмеження на розмір і має бути всі пошуковики включені, тоді буде нормальний результат. Має бути показаний відсоток збігу із яким документом або з декількома, має бути складений звіт і має бути відображення на монітор співпадаючих частин тексту. Це є так звана розверстка антиплагіатної експертизи, яку ми робимо на кожну друковану працю. Причому, якщо стосується друкованих праць великих, тобто це є дисертаційні роботи, це є монографії, це є кафедральні звіти, ми в основному стараємося проганяти на двох програмах. І потім ще співставляти дані вторинно, які ми отримали по кожній з тих програм, тобто по антиплагіарізм.net і по Adverbo. Якщо ми маємо співпадіння поза 5%, ми піднімаємо і дивимося, чи це є власне плагіат, чи це є репліка, то про що я говорив раніше. Автор використав фрагмент власної роботи. Саме з репліками було в нас два випадки. Фактично, ну, навіть не можу сказати псевдообвинувачено в плагіаті, бо це буде трошки грубо сказано. Ну, коли дисертанта викликали і показали йому, він приніс свою статтю, яка потім фрагмент з неї, невідомо яким чином, фактично відомо яким чином, десь хтось переписав, вторинно потрапив в казиду. З тої казиду вже реферат нам висвітився як плагіат. Отакі от фактично шляхи трансформації репліки в псевдоплагіат. Прото так само десь ми мусимо пам'ятати і десь ми то мусимо аналізувати кожен такий випадок співпадіння. Інше програмне забезпечення. Плагіата нет. Російське програмне забезпечення охоплює аж Google, аж Yahoo. В принципі, непоганий для студентських робіт. Для наукових публікацій не є достовірним. Ми від нього відмовились. Дав контент фін. Таке саме. Таке саме. Часті підписання. До Free Pro. Таке саме. Не завжди показує точні результати, тому ми в процесі користування від неї відказались. Когнітив текст аналіз. Дуже серйозна програма, хороша, але працює тільки виключно з англомовними текстами. Тому нею ми стараємося перевіряти лише то, що йде за кордон. І ціла купа інтернет-перевірок.
Таркесами надаємо методичних рекомендацій. Користуючись антиплагіатом інтернет-ресурсами, ви надаєте всю інформацію про проведені вами дослідження третім юридично невідповідальним особам, що є надзвичайно ризикованим заходом. То, що я говорив про те, що всплила репліка в КЗДУ. Далі. Чи знаходили ми плагіат? Так, знаходили. Так, 5 статей було відхилено науковим відділом. Я просто озвучую ті дані, як кажуть, без вдавання в подробиці. Так, 2 дисертаційні роботи були завернуті на доопрацювання з вченої ради. Ще до моменту, скажімо так, написання заяви, ми перегнали, побачили, завернули. Тобто ці програми, вони десь в житті діють. Що ж до, власне, критеріїв відсотку унікальності і, власне, яка послідовність нами використовується. Як я вже казав, статті проганяються аналогічно двома програмами. І дивимося на результати. В статті від 70% унікальності тексту до 100 використовуємо ми такий критерій, пропускаємо. За рахунок дисертаційних робіт від 80 до 100%, автореферат від 90 до 100% унікальності. Вибачаюся, згадуючи про те, що я медик, хочу сказати, що любите антиплагіатне програмне забезпечення, яке в нас є анонсоване, яке в нас застосовується, і не тільки в нас, фактично його можна розглядати як загальний аналіз крові, по якому діагноз встановити неможливо, але запідозрити щось можна. Значить, враховуючи технічне обмеження обсягу тексту, ділимо дисертацію на три фрагменти. Ділимо на перший розділ, це літературні дані, далі власні дослідження, і третій кусок – це аналіз узагальнення результатів дослідження, останній розділ, з висновками, з практичними рекомендаціями. Фактично, оці три фрагменти ми окремо проганяємо через Adveco, плюс цілу дисертацію через ETXT, і плюс автореферат через ETXT і через Adveco. Завжди звертаємо увагу дисертантам на правила цитування, адекватні, щоб не було потім проблем, як в самій Раді, так і з ДАК України. Завжди звертаємо увагу, тому що в випадку наявності нормальних цитувань, звичайно, в невеликому обсязі, ми маємо можливість відключити в антиплагіатному програмному забезпеченні той сайт, на який є посилання, і відповідно після повторної перевірки встановити, чи дійсно та відповідає робота критеріям, чи не відповідає. Це щодо антиплагіарізму, це щодо ETXT. Таким чином, оптимальною програмою для пошуку академічного плагіату малооб'ємних наукових роботах до 200 тисяч символів. Вважаємо все ж таки Adveco Plagiaris. Ця програма також з успіхом може застосовуватися для перевірки авторефератів дисертацій та огляду літератури першого розділу. Антиплагіатну експертизу дисертацій та монографій доцільно здійснювати програмою забезпечення антиплагіарізм.net або на крайняк ETXT антиплагіат. І тут пишу версію 3.72.00. Чому? Все, що йде поза четверту версію, пішло обрізане. Застосуванням запропонованої нами послідовності. Проте, на нашу думку, варіанти технічних заходів автоматизованого аналізу для виявлення академічного плагіату потребують подальших досліджень та еволюційно-проектних вдосконалень. Еволюційно-проектних вдосконалень яким чином? Все ж таки, я думаю, що розробники такого програмного антиплагіатного забезпечення повинні були би передбачати можливість підключення інших пошукових серверів, а не суто вибірку із 5, чи 7, чи 10, які вони подають, і можливість підключення окремих баз даних. Ну так, сидівши, згадувавши, як кажуть, предісторію і то все, хочу сказати, що антиплагіатна експертиза річ достатньо неприємна і колюча. Але я би хотів, щоб результати були такі ж красиві, як ця троянда. Дякую вам за увагу.